У Хмельницькій школі номер 6 за меню від Євгена Клопотенка харчуються учні молодших класів. Після другого уроку на сніданок прийшли 150 учнів перших та других класів. Мені подобаються куріні нагетси, помідор, риба. Тут дуже смачні котлети. Я не люблю кашу, макарони. Олександр Онофрійчук розповів, що йому подобалось у сьогоднішньому меню. Мені більше подобається вермішель із котлети. Кухар Хмельницької школи номер 7 Олександр Льозов розповів, страви видають протягом 10 хвилин до приходу учнів, аби зберегти температуру. Сьогодні в меню у нас макарони з нагетсами і помідорою свіжою. Нагетси ми робили по рецептурі Клопотенка. І кожного дня ми подаємо свіжі фрукти. Сьогодні у нас це банани. І напій – це лимонад. Ми додаємо імбир та лимони. Олександр Льозов додає, нагетси приготували з курячого філе, його перемололи, опанірували в сухарях та яйці, далі запекли в духовці. Вчителька 2-го Б-класу та заступниця директора школи Алла Остапець 18 років працює в школі. Каже, такі зміни у харчуванні потрібні. Зміни відбулися і відбулися в кращу сторону, тому що раніше давали дітям сердельки, сосиски, діти зараз більше дають м'ясних виробів. Інженер-технолог департаменту освіти Хмельницького Олена Співак розповіла, сніданок у новому меню коштує 13 гривень. Розробляла його за рецептами кухаря Клопотенка. Додає, у меню змінюються за сезоном фрукти та овочі. Перевіряю і допомагаю, і разом робимо закладки шеф-кухарями. Дивимося, як діти їдять, що діти не хочуть, ми його змінюємо і даємо щось новеньке. Звернула увагу, коли розробляла меню, на те, щоб діти їли дуже багато фруктів. Після моніторингу є страви, які вилучили з меню. Ми забрали фрикадельки рибні з меню і плов різотто солодке, тому що діти його не їдять. У садочках, якщо діти це їдять, то у школах ні. Ми їх замінили на інші страви. Директор школи Сергій Ткач каже, з новим меню стало і менше недоїдків. Останній рецептурник, за яким проводилося харчування, був датований ще далекого 1990 року, це майже 30 років. За цей час змінилася велика кількість, по-перше, асортименту продукції, по-друге, самих страв, і тому необхідно було поновити якраз цей рецептурник. Голова громадської організації «Батьківська ініціатива» та мати школярки Ольга Яневич-Федишина каже, харчування за новим меню потребує допрацювання. Моя донька у 8-й школі, 4-й клас, і вони харчуються за Клопотенка. Ну, спочатку було таке, ой, нам дали гамбургер, ми такі всі довольні, чудово, але ну, трошки суха, скажімо, да, їжа. З плюсів скажу те, що їй подобається, їм дають апельсини, їм дають багато овочів, фруктів, і це причому щодня. Харчуються в їдальнях за меню від Євгена Клопотенка у всіх школах Хмельницького, каже заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Ми проводимо профілактику харчування, що це означає, що діти не просто сіли за стіл і їдять, а вони знають, для чого їсти буряк, для чого їсти лимон, для чого їсти насіння гарбуза, для чого їсти горішки і так далі. Тобто діти з усвідомленням їдять ті продукти, які їм дають, і готовлять. І це називається здорове харчування. Галина Мельник додає, протягом року будуть спостерігати за тим, як харчуються діти за новим меню. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.